Вітаю вас в ефірі АТВ «Правова допомога» – платформа правових консультацій, де ми спільно із юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати вам консультації і роз'яснення щодо різних актуальних питань. Наша тема сьогодні – це напад тварин. Давайте спершу послухаємо запитання. Я проживаю на окраїні міста. Рік тому біля мого помешкання в закинутих приміщеннях оселилась зграя бродячих собак. Я ніколи не бачив, щоб вони когось чіпали. Але нещодавно стався випадок, коли собаки напали на мене. Я не був поранений, але вони пошкодили мій одяг. Тепер в мене острах ходити додому повз ці будівлі. Підкажіть, що можна зробити в даній ситуації і до кого можна звернутися? Іван, місто Білопілля. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Вітаю вас. Доброго. Пане Ігорю, підскажіть, чи до кого звертатися в такій ситуації і, власне, що робити людині? Відповідно до статті 180 Цивільного кодексу України, тварини є особливим об'єктом цивільних прав, і на них розповсюджується правовий режим саме речі. Фізичні та юридичні особи, які утримують домашніх тварин, зобов'язані невідкладно дотримуватися нормативних правових актів, санітарно-гігієнічних норм, ветеринарних правил, а також здійснювати контроль, щоб їхні утриманці не наносили шкоди правам юридичних та фізичних осіб, а також іншим тваринам. Тобто, якщо шкода наноситься якоюсь твариною і в неї є власник, то цей власник буде нести відповідальність в повному обсязі. А що ж робити в такій ситуації, якщо тварини саме безпритульні? Відповідно до закону України про захист тварин від жорстокого поводження, собаки, незалежно від породи, а також незалежно від того, чи знаходяться вони з ошейником, в наморднику, з бірками, там, чи якимись номерними знаками, і вони знаходяться на вулиці, там, в парку, на ринку, в сквері, або в якому будь-якому іншому громадському місці без власника, без хазяїна, то такі собаки визнаються безпритульними і підлягають вилову. Саме для цього органи місцевого самоврядування повинні створювати комунальні підприємства або якісь інші підприємства, які саме повинні слідкувати за безпритульними тваринами. Тому, якщо така ситуація відбувається, потрібно звертатися саме до цієї установи або до органу місцевого самоврядування, тому що вони здійснюють державний нагляд і контроль. А чи може людина, на яку напали собаки, розраховувати на якесь відшкодування збитків, якщо її там речі зіпсували? Так, можна. Значить, якщо це була завдана шкода майну, тобто одягу, взуттю чи іншим речам, вона має право розраховувати на майнову шкоду, на відшкодування майнової шкоди. Якщо це була шкода завдана здоров'я і необхідне лікування, можливе якесь протезування або санітарно-курортна путівка, щоб відновити своє здоров'я, то особа має право на відшкодування шкоди здоров'я. Також постраждала особа має право на відшкодування моральної шкоди. Спочатку потрібно звернутися до власника або до відповідальної особи за відшкодуванням шкоди, а в разі відмови це питання вирішується примусово в судовому порядку. Скажіть, а якщо от ми спостерігаємо ситуацію, коли власник тварини гуляє зі своєю собакою без намордника по вулиці, ходять люди, діти, от є якась відповідальність для цієї людини? Так, для такої особи може бути відповідальність. Ну, по-перше, це цивільна правова відповідальність, яка полягає в відшкодування моральних та матеріальних збитків. По-друге, це може бути адміністративна відповідальність, яка буде полягати саме у штрафі, або це може бути навіть конфіскація цієї тварини. А якщо це була завдана шкода здоров'я внаслідок безвідповідальності хазяїна, що він її відпустив, і особа отримала тяжкі або середньої тяжкості тілесні ушкодження, то за таке власник може вже понести кримінальну відповідальність у вигляді обмеження волі до 2 років. В разі нападу собаки, да, на людині? Ага, скажіть, а от якщо людина вже стала жертвою нападу собаки, хоч безпритульної, хоч яка має господаря, що їй робити в такій ситуації, от які кроки? Ну, бажано взагалі хоча б спробувати зафіксувати цю тварину або запам'ятати, як вона виглядала, щоб яка це порода, або колір її, або, можливо, якісь є характерні ознаки, можливо, якась бірка чи нашийник, чи ще щось. Обов'язково потрібно прослідкувати, чи була вона в супроводі людини, тому що, можливо, цієї тварини все-таки є власник. Пошукайте свідків, якщо ви стали жертвою нападу тварини, щоб хтось міг підтвердити, щоб це було не тільки на словах.
подивіться уважно навколо. Можливо, поруч є магазини, чи банкомати, чи банки, які обладнані камерами зовнішнього відеоспостереження. Тоді можна звернутися до власника, попросити цей запис. Якщо вам нанесли шкоду здоров'я, то обов'язково викликайте швидку. Прослідкуйте, щоб було зафіксовано час, місце події, внаслідок чого це відбулося. Можна записати контактні дані бригади медиків. Зверніться в обов'язковому порядку до правоохоронних органів, щоб вони теж провели своє розслідування. Це теж буде підтвердженням даного факту. Якщо ви зверталися до лікарні, обов'язково збирайте всі довідки, щоб оцінити характер і ступінь нанесеної шкоди. Взагалі, збирайте всі можливі документи, які підтверджують факт ваших витрат. Чеки, квитанції, роздруківки. Це все необхідне буде, щоб потім проаналізувати саме, скільки ви понесли витрат і на яку шкоду ви маєте право відшкодовувати. І після того, як це все буде зібрано, ви звертаєтеся до відповідальної особи з проханням відшкодувати шкоду в добровільному порядку. А якщо ж вона відмовляється, то це буде відбуватися в примусовому порядку через суд. І, до речі, відповідно до закону України про судовий збір, якщо це звернення про відшкодування шкоди саме внаслідок завдання шкоди вашому здоров'ю, то ви звільнені від оплати судових зборів. Спасибі вам за роз'яснення, тема дійсно актуальна. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, тож обов'язково знайте і захищайте свої права, і до зустрічі на ТВ.